До фіналу Євробачення все готове. Генеральна репетиція шоу минула успішно. Організатори задоволені та припіднімають завісу таємниці. Завершатиме пісенний конкурс Руслана. Обіцяє, її номер буде наймасштабніший за весь вечір. Вбачає свою місію в тому, щоб ще раз нагадати світові про Україну. Я знаю, як багато людей сьогодні в моїй країні відчувають біль і страждання. Я знаю, що всіх можна, людей, які відчувають страждання, вилікувати любов'ю. А от даватиме старт міжнародному голосуванню Вєрка Сердючка із мамою. Загалом у фіналі в суботу співатиме 26 конкурсантів. Номерів своїх вони не змінювали, а на репетиції ще раз опрацювали кожну ноту та кожен рух. Одним із останніх будуть оторвальди. Українці, яким тепер після двох півфіналів віщують місце у десятці лідерів шоу.